Польща зацікавлена, аби Україна вступила у НАТО. Про це польська сторона заявила на міжнародному семінарі, який відбувся у Черкаському виші. У межах програми співпраці України з НАТО такий захід провели уже втретє. Чому Польща так зацікавлена українським членством в Північно-Атлантичному альянсі – далі у сюжеті. В Україні діє річна національна програма безпекового співробітництва між Україною та Польщею. З огляду на це, партнерство з НАТО відбувається на новому рівні. Певний час якийсь був вакуум, тут потрібно відверто сказати в цьому питанні, науковці опікувались цим питанням, звичайно, державні службовці середнього рівня виконували програми, військові багато працювали, і навіть є така теза, і це правда, що в останній період співпраця з НАТО по лінії Міністерства оборони значно зросла, ніж в попередні роки. Сьогодні інформують про атлантичне партнерство в освітніх закладах. Посольство Польщі напряму співпрацює з викладачами та студентами, які вивчають міжнародне та європейське право. В сучасних умовах, в умовах підготовки до Вільнюсського саміту країн Східного партнерства, коли буде вирішуватись доля підписання угоди про асоціацію, подібні заходи можна розглядати як крок назустріч європейським прагненням, європейським устрімлінням, як в політичній, так і в безпековій сфері. Координувати євроатлантичне співробітництво Україна-НАТО сьогодні покликані три інституції – посольство, контактний центр НАТО та бюро інформації і документації. Вони забезпечать конструктивне та плідне партнерство. Всі ці три елементи мають той сам ціль. І три складові цього трикутника, вони всі мають одну мету. Wspierać rozwój współpracy między Україною і НАТО. Підтримувати розвиток співпраці між Україною і НАТО. У посольстві Польщі сподіваються на співпрацю з Україною і Черкаським вишем і надалі. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, Вікка, новини.